Я думаю, що це не зовсім вірне формулювання тези, оскільки локомотив передбачає дуже значний потенціал для того, щоб потягнути за собою щось інше. Аналогом цієї метафори в 19 столітті був П'ємонт, найбагатше італійське королівство, навколо якого об'єдналася вся решта Італії в прагненні до національної єдності і створення національної держави. Галичина, на жаль, має дуже невеличкий, а навіть, скажімо так, відверто скромний потенціал в галузі економіки, унікальні умови, яких немає ніде. Тут зосереджено там ледь не 90% пам'яток історії архітектури. Галичина, на відміну від решти України, гориста, а не рівнинна територія. Тут немає добрих перспектив для розвитку сільського господарства чи енергетики, а саме вони можуть витягнути в економічному плані решту України. Галичина може відіграти роль не локомотива, а посередника, що в 19 столітті називалось фактором, чинником взаємодії, тою ланкою, яка поєднає завдяки традиції, досвідові, кадрам, софтові, людському чинникові, людському капіталові Україну і Європу.